Ось вона, зима, сніг сипле і сипле, романтика. А ми, як і обіцяли, знову їдемо моніторити дороги Рівного. Перше, що зустрічаємо – затори на вулиці Чорновола. Автівки попереду, автівки позаду. На спідометрі 15 кілометрів на годину. Тут не розженешся. Та дороги почищені, ніде правди діти. На соборній шляхи також в нормі. Можна було б і ліпше, кажуть водії маршруток. Стан такий, що терпимо, може можна їхати. Ви ще почаще чистили їх, то воно місцями буває погано. Погано розчищають дороги. На захист комунальників встають деякі таксисти. Вони працюють, вони просто не встигають в зв'язку з погодою. Та є й такі водії, котрі роботи комунальних служб взагалі не бачать. Погані дороги. А чому погані? Тому що ніхто не посипає, ніхто нічого не робить. Чи то вирішили піти на поміч комунальникам, чи то щоб часу не гаяти, окремі таксисти з лопатою в руках розчищають сніг біля свого авто. А ми тим часом їдемо далі. Вулиця Міцкевича почищено, чистять іще. Водії з підйому з'їжджають впевнено, а на підйом – не завжди. Рушаємо знову запланованим маршрутом. Як і просили рівняни на сайті першого місцевого, їдемо дивитися стан вулиць, на яких живуть очільники міста та області. Дорогу зустрічаємо потерпілих від негоди. На Басівкутський евакуатор наздогнав «Фіат Добло». Їхав слизько, він повертав, мене понесло, я йому зад заїхав. Водій «Фіату» опоненту закидає, дистанції треба дотримуватися. Та все ж головну причину ДТП і він бачить у слизькій дорозі. Якби хто повинен прибирати дорогу, от їхня вина, тому що случилася аварія, зразу почали машини їздити і прочищати через 10 минут буквально, і почали зразу чистити дороги. Дачна. На цій вулиці, за інформацією наших глядачів, проживає губернатор Василь Берташ. Видно, комунальники тут були. Так само і на вулиці Кибалюка, де мешкає міський голова Рівного Володимир Хомко. Непогано. Їдемо на периферію деінде, щоб порівняти. Жуковського. Вже недалеко й до вечора, та, здається, комунальники сюди в гості не заїжджали. Це стверджують і самі мешканці вулиці. Ні, не було ніяких машин. Сьогодні ніхто не чистив. Це бачите, як іти важко. Після Жуковського виїжджаємо на вулицю Енергетиків Спартака. Чистили. В гіршому стані прилеглі вулички. Решетнікова, кажуть місцеві, зранку один раз прочищали. Чистили, раз пройшов. Раненько пройшовся, було заметено повністю. Пройшовся раз. Попри те, для деяких автівок заїхати на цю вулицю справа нелегка. Далі буде. Ми готуємося до нового рейду і чекаємо ваших пропозицій, куди варто поїхати, на сайті першого місцевого. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.